Бахмут. Була просто не Херсонська область. Херсон. Маріуполь. Херсон. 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 Бахмут. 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 Що якщо ми тут живемо, ми повинні щось вкладувати в це місце, в місто. Тому ми за те, щоб тут прибиратися, якось приймати участь активно в цьому. Одеса нас гарно прийняла, але хочемо додому. Подобається нам в Одесі, так, але чекаємо на повернення додому.